Звичайний день інспектора патрульної поліції починається з шикування та отримання вказівок на зміну чергування. Потім полісмени отримують зброю, рації та бодіками, нагрудні відеореєстратори і по машинах. Що чекає на них за найближчим рогом будинків, ніхто не знає. Не завжди робота патрульного пов'язана з погонями та затриманням злочинців. Найчастіше це звичайне патрулювання та побутові виклики. Але через це робота поліції не стає менш важливою. І знову виклик. На цей раз у один із київських супермаркетів. На 102 зателефонували охоронці. Вони скаржаться на пенсіонерку, яка щодня влаштовує скандали у їхньому магазині. Ми можемо констатувати факт того, що ми можемо, вона душевно хвора, да? Це тільки наше предположення. А от і героїня – це Людмила. Вас як зовут? Люда. Ні, мені не доповнює ім'я ваше. Зачем? Я, чтобы, давайте, вы из милиции? Да, да. Поедемте к вам, я заявление напишу. А по поводу? По поводу персень мой, здесь фамильная драгоценность пропала. Історія не викликає довіри у патрульних. Жінка запевняє, що перстень вона загубила у кошику з овочами, коли вибирала собі покупки. Так, скажіть, директор може якусь хоч 100 гривень мені вознестити, а? Директор этого... Проклятого! Поліцейські пробили по базах прізвище жінки. Виявилось, що вона вже неодноразово фігурувала у подібних скандалах. Скоріш за все, в неї присутні психічні розлади. Або ж їй просто самотньо, нічим зайнятися та нема з ким поговорити. Та в один момент у жінки різко змінився настрій та мета. Дівчинка, на Червонотканську 2 мене підвезіть, у мене друге діло тепер. Друге? Какое? Ви знаєте, какое? У мене этот... Как к одинокой 22-летний аферист ходил и сломал мой пылесос. Вот по пылесосу у меня дело теперь. Зашел к вам домой и сломал пылесос. Да, у меня дома он пылесосил и сломал мой пылесос. Патрульні прийняли рішення провести жінку додому, аби дорогою з нею нічого не сталося. 17 лютого 2016 року. Патруль виїздить на виклик. Перехожі побачили на узбіччі безхатька. Мало ли, чоловік плохо. Я підійшов, посмотрел. Вроді живий. Все віриться. Копи викликали швидку. Поки карета медичної допомоги їхала, патрульні надали першу невідкладну допомогу. Що вживали сьогодні? Чоловік харківський. А ну так. Зробіть отак. А, чувствуєте, правда? А, все нормально. За допомогою нашатиря безхатько опритомнів. Одразу ж приїхала швидка і його повезли в лікарню. Патрульні знайшли біля чоловіка аптечну пляшку. То була настоянка гльоду. Малозабезпечені пияки дуже часто вживають цю рідину. Все через її низьку вартість. А у копів наступний виклик. Знову безхатько. Мешканці під'їзду скаржаться на те, що просто на сходовій клітині живе чоловік. На майданчику постійний безлад, а у парадному сморід, який камера, на жаль, передати не може. Ви тут проживаєте? Я, да. Який батько квартири? 72. У чоловіка попросили документи. Прописано на виклад. Так. Дітка має моя. Вона больна. Ні, має турка, вона не поправить. Зустрітися з матір'ю патрульним не вдалося, тож перевірити слова чоловіка немає можливості. Вони попросили прибрати весь безлад у парадному, тому що сусідам це заважає. Більше про щоденні будні поліцейських дивіться вже сьогодні на телеканалі ICTV. Не пропустіть найунікальнішу прем'єру цієї весни – поліцейське реаліті «Патрульні». Дивіться з вівторка по п'ятницю о 18:00.